С одной таблеточки. Если будете чувствовать, что давление резко снижается, тогда половиночку. Понятно? Людмила Сергіївна проходить обстеження. Каже, вчора дізналася від сусідки про медиків, які приймають людей неподалік їхнього будинку. Тож пенсіонерка вирішила не гаяти часу та звернулася, аби проконсультуватися щодо стану її здоров'я. Назначили мені здати аналізи некоторые і через неділю подойти з результатом і мені підкоректують ще лічення. Обстежує пацієнтів Олена. Вона фахівець міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Мета медиків, серед яких як українські, так і закордонні спеціалісти, допомагати цивільним у фронтових регіонах, які страждають від наслідків війни, а також у місцях глобальних катастроф чи епідемій. Медики проводять консультації та видають ліки. Звернутися за допомогою можна за номером їхньої гарячої лінії. Мы делаем мобильные клиники по Харькову и Харьковской области. Мы выезжаем в районы, которые находятся очень близко к военным действиям. Собственно, я провожу консультативную деятельность очень часто в местах, в селах, в которых во время моего консультирования я слышу звуки взрывов. Лікарі без кордонів тісно співпрацюють із харківськими волонтерами. До прикладу, одна із мобільних клінік знаходиться на території ресторану, який з початку вторгнення перетворився на благодійний штаб. Тут є і свої медики-волонтери. До них звертаються місцеві, переважно пенсіонери, а деякі бабусі та дідусі – взагалі постійні пацієнти. Серед них – Галина. Їй ставлять капельницю вже 9-й день поспіль. Упала в обморок, сердечный приступ. Скорая приезжала и сказали, надо прокапаться. Пошла к врачу в 9-ю поликлинику нашу местную. Врач выписал мне препараты. А здесь вот мне доктор подкорректировал, а девочки, медсестрички у нас просто прекрасные. Ну, в поликлинике там неудобно. Там дневной стационар, то работает, то не... Ну, мне здесь удобнее. Та багатьом із пацієнтів, що звертаються сюди, необхідне не лікування чи обстеження, а звичайна бесіда з людиною у білому халаті, каже сімейний лікар Ірина Дараган. Досить часто не вистачає спілкування людям, які втратили когось із близьких або залишилися одні, бо їхні діти чи внуки виїхали з міста. У нас приходит бабушка, вот она усыновляет внучечку, маму убила начало войны назад. Поначалу за медикаментами, а потом она начала приходить, вот ей хочется излить душу. Она потом начала девчонку приводить свою, такая девочка замечательная. Ну, вот, волонтеры привезли игрушек, мы поделились игрушками с ней. То есть, ну, вот хоть как-то, она, вы знаете, на третьем сеансе она начала улыбаться, на третьем приходе. Она стояла и начала улыбаться. Ну, вот... Мені кажеться, знаєте, кожна улыбка ребенка – це така победа. Медики обслуговують людей в індустріальному районі Харкова, хоча останнім часом, кажуть, почали звертатися люди із інших куточків міста. Свої послуги вони надають на безоплатній основі. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».